Я в Каланчу, там сидит дівчина молода, вона мені нічого не сказала, сказала, йдіть в суд і візьміть рішення суду, бо в мене був суд, коли то за квартплату. Пішла в началі відділ субсидій, попроситися на цей період субсидії, бо я не зможу її оплатити, в райисполком. І продовжувати свої ж дії, подати в суд, там, чи що там далі робити. Коротше, в субсидії, в відділі субсидії мені відказали, і йшла я додому, то плачучи, і то мені Ольга Вікторовна. Ви де проживаєте, з якою адресою? Фурмана. Європейська, 94, квартира 21. Тоді я до Капліна ходила. Як Каплін поступив? На слідуючий день я пішла до Капліна. Розплакалась, тому що в мене син в 2009 році помер, а цей новий, як його, Саша, місто мера нашого сидить. Він був однокласник його. Думаю, може, хоч там, мені ж ні гроші, ні ніяко, нічого ж не треба. Мені хоч, ну це ж, я ж правду кажу. Ну, Шамоти там не було, і Капліна там не було. Зустріли мене, отак дівчина сидить, і отак дівчина сидить, і там секретарша. І я зайшла, заплакала, вони мене прийняли, і все, не розстраюйтесь, у нас хороші адвокати, ми вам все тут розберемо. А бачу, що не розуміють в моїх бумагах нічого. Ну, тоді мужчина зайшов пожилий, там слухає, ну нічого, він не... Ми вам все скажемо і розкажемо, підіть, візьміть свіже рішення суду і приходьте сюди. І ми все вам підсчитаємо і все розкажемо. Приходжу я слідуючий раз. Цієї дівчини, що отак сиділа, нема, що мені. А ця встає і каже, як вам не соромно? Чого ви сюди прийшли? За якою ви допомогою прийшли? Що вам тут треба? Ви повинні, ви бачили, у вас в прошлому году ця сума висіла, позапрошлому. Я кажу, у мене помер син, і тут маму би, не, ну, без движення лежачу, забрала з села. Я не могла її оставляти, тому що вона постійно вікна стукала, і люди під вікна підходили, вона кричала випустити. Ну, з головою в неї не в порядку вже було, склероз. Я її не могла оставити навіть на секунду. Я думала, що вони ж пересчитають, так як у 2009 році у мене помер син, і там була задовженість. Ну, хто думає про задовженість, коли дитина помирає?